Ну і шановні усім, хто у цій порі разом із телеканалом «Поділля Центр» на часі «Тема». Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І сьогодні хочеться поговорити про дітей. Дітей, які щороку сиротіють з різних причин, щороку опиняються в інтернатних закладах, дитячих будинках. І не завжди через те, що не стало мами чи тата, через те, що сталася якась трагедія в родині, а через таке явище, як соціальне сирітство. Про соціальне сирітство і не лише, про інтернатну систему і що можемо ми з вами зробити для того, аби таким дітям жилося краще, щоб родинам, які опинилися в скрутних життєвих обставинах, не доводилося розлучатися зі своїми дітьми. Про це все сьогодні говоримо у студії з нашими гостями. Знайомтеся, Ніна Іванівна Магур, начальник служби у справах дітей Хмельницької облдержадміністрації, та Наталія Мельник, заступник директора Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Хмельницької ОДА. Доброго здоров'я, шановні гості. Пані Ніно, загалом, якщо говорити про ситуацію в Україні, щороку, за даними статистики, сиротіє залишається без батьківського піклування дуже багато дітей, і саме більша частина таких дітей поповнює дитячі будинки, школи, інтернати. В нас зараз нараховується більше 103 тисяч дітей, при цьому лише тільки 10 тисяч, за статистикою, яка є, це діти, які справді сироти, які і позбавлені батьківського піклування. В інших випадках це все-таки діти сироти, соціальні, так би мовити. Яка ситуація на Хмельниччині, що маємо в нас? Чи ота неоголошена війна поповнила армію дітей сиріт, напівсиріт? І що може запропонувати сьогодні область як допомогу таким родинам, таким дітям? Найперше, доброго дня всім. Я хочу всіх привітати з Днем захисту дітей. І, як завжди, в такий день ми хочемо говорити про найкраще, але, на жаль, з самого початку свято, яке ми сьогодні святкуємо, День захисту. І я завжди задаю запитання захисту дітей від кого. І відповідь на ваше питання, хочу сказати, що захищаємо ми дітей найперше від дорослих, від батьків, від дорослих людей, від чужих людей. І що стосується статистики, це підтверджує те, що ми все-таки захищаємо цих дітей. Тому що ви сказали цифру 10 тисяч сиріт. Це трошки незрозуміла цифра, оскільки на Хмельниччині станом на сьогодні є всього-навсього 1907 дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування в віці від народження до 18 років. 10 тисяч загалом по Україні. Ага, ну я перепрошую. І майже всі діти, 88,6% цих дітей, вони виховуються в сімейних формах, тобто вони під опікою, вони в прийомних сім'ях, в будинках сімейного типу. І 321 дитина знаходиться у дитячих будинках, в будинках дитини, а також старші діти, які знаходяться у профтехучилищах, в коледжах у віці до 18 років, тобто це перші і другі курси. Що робить держава, що робить Хмельниччина у цьому плані? Ну, я думаю, що як кожен раз в таке свято ми підводимо підсумки своєї діяльності, і протягом останніх 5 років в Хмельницькій області закрито 5 шкіл-інтернатів. На сьогодні в інтернаті, який завжди був сирітським в Вовковинці, там є сьогодні 120 дітей, а лише четверо дітей сиріт і позбавлених батьківського піклування. У Соколівці є двоє дітей сиріт і позбавлених батьківського піклування. У Солопківцях троє дітей. У Оринянській школі одна дитина сирота. В Плужному, це велика школа, інтернат спеціальна, нема жодної сироти. В школі-інтернаті номер 2 Раков, який знаходиться в місті Хмельницькому в Раково, є тільки четверо сиріт, які під опікою, але вони хворі, тому вони там виховуються. Тобто в школах-інтернатах дітей сиріт практично немає. Однак всі школи-інтернати, і спеціальні, і загальноосвітні, переповнені дітьми, які мають батьків, за заявами батьків. Тобто батьки... насправді, з питанням сиріт у нас закрито 5?
Тобто можна сказати, що у нас все так добре, чи навпаки, у нас ситуація змінилася? У нас ситуація змінюється до того, що у нас сиріт стає щоразу менше. Біологічних. Угу. Однак вихованців інтернатів стає більше, оскільки батьки в силу своєї аморальної поведінки, я вважаю, в силу своєї безвідповідальності, в силу того, що вони просто влаштовують своє життя, і їм діти заважають. І вони віддають їх за заявою батьків, за заявами вони віддають дитячі будинки, в школи-інтернати, в центри соціально-психологічної реабілітації. Більше того, навіть ті діти, які виховуються, на жаль, є такі моменти, коли діти виховуються під опікою або виховуються в прийомних сім'ях. Особливо останні 3 роки ті діти, які були в свій час усиновлені 5-6-7 років тому назад. І такі діти повертаються до державних закладів. Чому? Тому що батьки, коли батьки, опікуни, прийомні батьки, коли вони беруть дітей, мають бажання взяти дітей до себе в родину, вони вирішують в більшості своїй виключно свою проблему. В них нема дітей, і вони їх беруть, бо вони їх хочуть мати. Однак дати ради з тим вони не завжди можуть. Ми всім рекомендуємо проходити навчання в центрі для сім'ї, дітей та молоді. Власне, я от хотіла зачепити. І люди, вони вважають, що їм цього не треба, а ми вважаємо, це необхідно. І зараз навіть в законодавстві прописано, якщо під опіку в прийомну сім'ю, будинок сімейного типу, навчання обов'язково, то на усиновлення, коли йдуть люди, не обов'язково. Ми ж своїм усиновителям, навіть ті, які приїжджають з інших регіонів до нас, ми всім російським словом настоятельно рекомендуємо і вимагаємо, щоб батьки проходили навчання, щоб було менше повернень. Наталія Валентинівна, як? Чому так стається? Недостатньо формально підходять батьки до того? Повертаються? Ну, по-перше, це трагедія, це величезна травма для дитини. Це надзвичайно велика. Це просто травма на все життя, рубець по всьому серцю. Чергова травма. Чергова травма, тому що вже та людина, яка є якорем будь-якої людини в сім'ї, мама, вже від неї тим чи іншим чином чи відмовилася, чи не може її виховувати, і дитина вже стає сиротою. Чому в нас так стається, що і люди свідомо підходять до того рішення, що вони хочуть взяти на виховання дитину-сироту, але у всіх, практично у 95% батьків, ті, які приходять до нас на навчання, перебільшені очікування. Вони думають, що більшість батьків вважає, що я зроблю дуже добру справу, я допоможу саме цій дитині, але всі забуваються, що є перехідний вік. Він перехідний вік є і в своїх біологічних дітей, але свої біологічні діти вважаються своїми біологічними дітьми. Що це так має бути. В прийомних дітей завжди всі дивляться, всі згадують чомусь 2-3 роки, 5 років не згадували за генетику, а коли дитині з 10 до 15 років, коли саме проходить якісь встановлення свого я, певні процеси у дитини, а ці процеси, як би там не було, вони ускладнені фактом того, що вона сирота, фактом втрат попередніх, фактом втрат якогось стержню у житті. І цю дитину, звичайно, її поведінка є далеко не такою, якою би хотіли бачити батьки. Прийомні батьки хочуть бачити послушну дитину, яка буде цінити їх, дякувати їм за те, що вони зробили, і всі вважають, що діти мають цінувати те, що батьки зробили для них. Ну, але насамперед кожна дитина, ми завжди на навчання говоримо, що згадайте кожен сам себе в підлітковий вік. Дуже дякували, дуже вважали, що всі дорослі роблять правильно. Тому і стають отакі ситуації, стають такі неприємні ситуації і такі, скажімо так, і конфліктні ситуації. Ну, тоді приходиться втручатися і нам, і службам справ дітей, І судам, і всім на світі, але... Скажіть, будь ласка, інше питання, от вже яке випливає з того, що озвучила Ніна Іванівна. Переважна більшість дітей в будинках-інтернатах, в інтернатних закладах – це соціальні сироти.
А чи можна зробити так, чи що може зробити центр соціальних служб на рівні області, на рівні районів, на рівні об'єднаних територіальних громад, щоб допомогти тій родині, щоб підказати, як правильно, чи то спілкуватися зі своєю дитиною, чи організувати свій побут, чи допомогти в працевлаштуванні, ще якимись порадами, аби дитина не потрапила все-таки в інтернатний заклад, а залишалася в родині. Бо окрім того триразового харчування, яке важливе, і не можемо сказати, що в інтернатних закладах діти погано харчуються. Ні, вони чудово харчуються, не кожна родина може дозволити собі так харчуватися. Але і соціальна, і психологічна адаптація, і набуття отих трудових навичок, почуття відповідальності, за що ви говорили, його важко привити, складно привити в інтернатному закладі, де є вихователі, де є няні, де є обслуговуючий персонал. В родині це виховується начебто легше. Я дуже допомогти за слушне запитання. Воно дійсно є на часі. Це складне запитання. До недавнього періоду у нас в області в кожному районі, в кожному місті був центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Я не кажу, що ми небо прихиляли, але все одно в самих складних ситуаціях втручалися, допомагали тим чи іншим. На сьогоднішній день місто Нетішин ліквідував центр соціальних служб і натомість не дав достойної альтернативи заміни саме цій структурі. Так то саме ми бачимо по Полонному і по місті Славуті. Тобто саме в такі міста, там де є проблеми, там де є складні ситуації, на сьогоднішній день випали з такого процесу, як надання соціальних послуг тим, хто їх потребує. Інші громади, так само і Донаєвецька міська громада не підтримує взагалі створення такого центру соціальних служб, хоча вони йдуть іншою моделлю створення певного відділення при територіальному центрі, але того, що у них є, на сьогоднішній день надзвичайно недостатньо для охоплення населення вчасною допомогою, яка потрібна. Ну і потрібно говорити, звичайно, про те, що 2-3 людини в районі не може зробити і охопити всі сім'ї, які є, які потребують допомоги, не може в той самий час, коли потрібно, попасти в ту сім'ю, щоб здійснити не тільки контроль, але і надати вчасну допомогу. І побачити, проконтролювати, так? Звичайно. І тому у нас на сьогоднішній день взагалі 238 спеціалістів на всю область. Тобто це, скажімо так, це далеко недостатньо того, щоб охопити 100%. Як ми вимагаємо, що соціальна допомога має бути вчасна, адресна і висококваліфікована. Ну, вчасною вона вже не може бути через таке низьке кадрове забезпечення. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про волонтерські групи, волонтерські благодійні організації, як вони можуть допомогти? І чи завжди оця допомога вчасна і адекватна? Тому що в нас дуже багато людей хочуть допомогти, готові допомогти, але мені здається, в цьому випадку треба діяти за принципом «не нашкодь». Звичайно. Тому що треба розуміти і усвідомлювати до кінця, що ти хочеш зробити, кому ти хочеш допомогти і який ефект від твоєї допомоги буде. Можливо, інколи краще дати на рибу, а вудку. Дозвольте мені відповісти на це запитання. Так, законодавство регламентує наставництво, законодавство регламентує і декларує волонтерство. Разом з тим, я вважаю, що втручання в чужу сім'ю – це не завжди законно з боку волонтерів і наших громадських діячів. Наступне, якщо є складна життєва ситуація, знову ж таки є закон. Чому не закон? До прикладу, я можу цих прикладів наводити безліч, коли різними способами забрали
маму з дитиною до себе на своє подвір'я. Станом на сьогодні у мами немає документів про те, що мама є громадянкою України, у дитини немає свідоцтва про народження, дитина не отримує соціальної допомоги. Разом з тим помешкання, де знаходиться ця сім'я, там таких сім'ї є дві, туди неможливо, оскільки це чужа територія, родина, приватна територія. Туди не допускають міліцію, туди не допускають фахівців соціальної роботи. І я вважаю, що цим не допомагають і матері, і дитини. Оскільки така складна ситуація, значить, мені здається, і я вважаю, що так буде правильно, і зараз ми працюємо над цим питанням вже безпосередньо дві останніх неділі. Тому що ми зрозуміли, що громадська організація і волонтерство не можуть вирішити того питання, яке має зробити держава. Держава має зареєструвати народження дитини, держава має зареєструвати, Відновити документи. Не відновити, а зареєструвати народження і видати паспорт матері, оскільки без держави цього волонтер ні один не зробить. І зрештою там порушуються права дитини, тому що дитині треба харчування, дитині треба памперси, дитині треба одяг. А потім, знову ж таки, я навожу приклад, я не називаю сьогодні прізвищ, така сама аналогічна ситуація, тільки ця людина приїхала з іншої області, волонтер взяв на своє утримання протягом 4 місяців маму з дитиною. І буквально 2 неділі тому назад прибігла ця мама, ми допомогли їй зробити все, і соціальну допомогу, і місце реєстрації, і дитячий садочок. І прийшла ця мама до мене в кабінет і каже, що в мене цей волонтер, який мені колись хотів допомогти, на сьогодні я вже отримую соціальну допомогу, хоче забрати в мене карточку, тому що він вважає, що я не вмію розпоряджатися своїми грішми. Тому я вважаю, що там, звичайно, ці мами, вони повнолітні, вони мають право на особисте життя. Разом з тим, жодному волонтеру і жодній мамі не дано права знущатися над своєю дитиною і давати себе на поневірок заради вирішення питання громадськими організаціями виключно своїх питань. Оскільки ми маємо такі факти, що громадська організація, вона до тих пір, звичайно, у нас є різні фонди, у нас є громадська організація фонд Caritas, у нас є громадська організація фонд імені Кольгоферів, у нас є в Кам'янець-Подільському районі, у нас є Добрі руки, у нас є багато гарних громадських релігійних громад, які допомагають, які не заважають виховувати належним чином дітей. Разом з тим, у нас є ряд громадських організацій і особливо активістів, які використовують цих мам і використовують дітей в своїх інтересах, в тому числі у своїх матеріальних невирішених питаннях. Яким би мало бути наставництво? Дуже часто приводять американську систему, їхні фостерні сім'ї, їхнє взагалі ставлення до системи усиновлення і сирітства, але до цього Америка йшла 70 років. Так от, вся річ у тім, що наше наставництво, яке регламентовано в законі, воно також трошечки списані ці проекти з Данії і Сполучених Штатів Америки. Культура життя трошки інша в Америці і в Данії. І менталітет громадян трошки інший. Якщо там на душевних поривах і на благодійності, то в нас все-таки на заробітчанстві стоїть це питання, оскільки до мене неодноразово зверталися громадяни, які бажають бути наставниками, і коли я їм розповідаю відповідно до закону і до життя, що це, вони не готові брати своїх дітей додому, чужих дітей додому. Це перше. Друге, нема в нас ще жодного кандидата, який би прийшов і сказав, що для того, щоб бути наставником, треба пройти навчання в центрі. Нема ще жодного кандидата в Хмельницькій області, який би прийшов і сказав, що я буду це робити. Це перше. Наступне. Наше законодавство про наставництво є, разом з тим у нас є ряд, є закон про охорону дитинства, є закон про організаційно-правове забезпечення сиріт, є постанова 866, які суперечать закону про наставництво. Тому що написано, що дитина потрапила в складні життєві обставини, значить, нам необхідно цю дитину або забрати до близьких родичів, або з якими були гарні стосунки, або в державний заклад. Разом з тим, законодавство про наставництво каже, що така дитина може бути в сім'ї наставник. Mm-hmm. А наставник хоче цю дитину чи не хоче?
Розумієте, на сьогодні ті люди, які приходили, ну їх було шестеро, які зверталися, яких я консультувала, і які ну ми довгий час говорили, і от зараз будемо організовувати з ними круглий стіл. Вони бояться не дітей, вони бояться тих батьків, чиї це діти. Вони бояться, що мама прийде до хати і буде, ну там, до прикладу, вибивати вікна або буде ще щось робити, щоб повернули дитину. Ну не готове ще наше суспільство на сьогодні до такого наставництва, яке задекларовано в законі. Разом з тим завжди в Україні сиро. Там опікувалася громада. В нинішній ситуації, коли дуже багато напівсиріт на Хмельниччині, ми за останні 3 роки похоронили дуже багато молодих чоловіків. Як може центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді допомогти таким родинам? Чи отими 238 працівниками можна щось зробити, принаймні організувати роботу в громаді, в селі, щоб допомогти тій родині адаптуватися до нових обставин і адаптуватися дитині, захистити, максимально уберегти її психіку, яка вже так травмована? Ну, почнемо з того, що будь-яка допомога має йти від позиції «не нашкодь». І для того, щоб починати щось робити з тією чи з іншою сім'єю, треба знати, що ти хочеш на виході. Куди ти своєю роботою маєш прийти з сім'єю. І, тобто це чітка наукова робота, але це з розумом. Фахова. Фахова і з розумом. І тому навіть ті люди, от ми перед цим зачіпали тему і волонтерства, і благодійників, і ті люди, які починають працювати з тією чи з іншою сім'єю, мають розуміти, до чого їхня робота має призвести. Не із-за того, що сказати, що я такий на даний момент добрий, що я допомагаю саме цій людині. Чи я такий добрий, що я не дав вилучити, чи там не дав посиротіти ті чи іншій дитині при цій мамі. Потрібно бачити кінцевий результат. І це найперше. А по-друге, робота з безпосередньо з такими важкими втратами, про які на рахунок яких постало запитання, це теж не просто так. Не всі спеціалісти можуть працювати з втратами. І фахово підійти до тієї людини, особливо до дитини, в якої загинув батько, це теж треба вміти і треба знати її. І, напевно, що у нас на сьогоднішній день все суспільство не готове до того, щоб працювати з цими сім'ями і давати їм чітке пояснення, чому так сталося і що з цим треба робити. Разом з тим, держава матеріально, всі діти, на жаль, і ті, які посиротіли внаслідок того, що батьки загинули в антитерористичній операції, всі діти отримують соціальні допомоги, всі діти отримують пенсії по втраті годувальника. В школах проводиться, ну принаймні будемо так говорити, психологічна служба, вони контролюють процес і тоді передають інформацію чи до працівників служби у справах дітей, або до працівників центрів соціальних служб. Саме що з цією дитиною треба працювати, або з мамою треба попрацювати. Дуже гарно в цьому плані працюють наші психотерапевти, особливо у перинатальних центрах, там де в більшості свої мами молоді, да, і вони ще батько вже загинув, а мама тільки має народити. І от там гарно психотерапевти працюють з цими мамами. Загалом це проблема, ну, в країні війна, так було завжди у всіх суспільствах. Але матеріально на сьогодні держава 100% може казати, що допомагає матеріально. Психологічно, психічно, да, це є проблема. Є проблема. Скажіть, будь ласка, статистика свідчить не на користь виховання дітей в державних інтернатних закладах. Чимало з цих дітей не бачать свого майбутнього або не готові адаптуватися. А чи оті інтернатні заклади, чи, верніше, дитячі будинки сімейного типу, що ми бачимо, якщо подивитися на майбутнє дітей, які
в інтернатному закладі виховувалися, державному і в закладі сімейному типу. Чи можна казати, що статистика відрізняється? Дуже відрізняється. Я можу сказати, за 10 років інституту прийомного батьківства, мається на увазі прийомних сімей, будинків сімейного типу, на Хмельниччині в цих прийомних сім'ях і будинках сімейного типу виховується майже 1000 дітей. З 1000 дітей лише двоє після виходу з будинка сімейного типу або прийомної сім'ї попали в місця позбавлення волі. Лише двоє. З інтернатних закладів ми цю статистику знаємо, її страшно оголошувати, набагато більше. Із прийомних сімей лише процентів 5 дівчат народили дітей без шлюбу. Мається на увазі, що вони матері-одиначки. Але вони просто не реєстрували шлюбу. Вони проживають в сім'ях, але не реєстрували шлюбу. Зараз у нас проводиться робота, щоб батьки встановлювали батьківство. І як результат, у нас 11 батьків встановили ті колишніх вихованців. Не закладів, а таких сімей. Будинків сімейного типу і прийомних сімей встановили батьківство. Звичайно, ми маємо статистику, і ми маємо кожен раз головний біль. І от навіть сьогодні зранку приїхала одна із профтехучилищ. Дівчинка, яка навчалася в школі-інтернаті, зараз вона закінчує профтехучилище. Вона вже 6 місяців вагітна, 6 місяців і тиждень. І вже треба знову забирати її в центр матері і дитини. Мається на увазі, що ті діти, які виховувалися в сім'ях, вони більш соціалізовані до життя, вони практично ще жодна з тих мам не залишила дитини, які вже народили. Із прийомних сімей, вихованців прийомних сімей, будинків сімейного типу. Тому статистика говорить сама за себе, і просто діти гарно соціалізуються, вони закінчили навчальний заклад, вийшли з сім'ї, вони знають, що вони будуть всі поступати на навчання. Якщо вони не поступають на навчання, вони йдуть працювати. Вони процентів 80 спілкуються зі своїми колишніми батьками-вихователями. Ну, про школу-інтернат ми цього зараз не можемо сказати, оскільки на сьогодні, от знову ж таки, за тих 10 років, значна частина залишили навчальні заклади, значна частина залишили своїх дітей, яких народили, значна частина перебувала, практично 90% дітей, які в центрі матері і дитини, які мали намір залишити, їм не дали залишити, виховували їх, цих вихованців з мамочками, мамочок разом з дітьми, виховували у центрі матері і дитини, все рівно частина з них, вони вже прожили з дітьми там майже 2 роки, все рівно частина з них залишили своїх дітей. І ці діти далі пішли там чи на усиновлення, чи під опіку інших громадян. До речі, скажіть, будь ласка, якщо говорити про оцей центр, який в нас в Чорному острові, центр матері і дитини і соціальний гуртожиток. Переповнені постійно. Завжди є питання щодо влаштування. В той чи інший день дзвонить той чи інший район, що допоможіть, треба влаштувати, терміново треба влаштувати. Заклад постійно на 100%, от, наприклад, на сьогоднішній день одна жінка має з дитиною там 7 червня випускатися, на її місце вже є молода вагітна жінка, яка там через декілька днів поселиться на її місце. Тобто це той період, той процес, який... Що, як відбувається передача? Чи готові наші об'єднані громади, чи готові наші райони приймати таких мам, які пройшли 3 місяці, хтось більше, хтось півроку, хтось начебто вже є розуміння, що я хочу з дитиною зберегти дитину, але зберегти нема сім'ю. Куди. Куди? Чи готові райони приймати такі родини? Чи є усвідомлення того, що це потрібно, це наші діти, це наше майбутнє? Якщо сьогодні ми їм не допоможемо, і цим молодим батькам, завтра ми будемо від них захищатись. Ну, почнемо з того, що коли є система, тобто молоду жінку чи молоду особу з району, з того чи іншого району направляються в заклад, після виходу з закладу, як ви слушно відмітили, вона має попасти знову ж під соціальний супровід. Її не мають просто відпустити. І тут вона була 1,5 року там чи 3 місяці під наглядом, а тут вона має стати вдруг жити самостійно. Тобто оце є наслідування і ведення випадку, як ми його називаємо.
Але коли, як я вже до цього говорила, ліквідовані центри соціальних служб, ніхто ту людину далі вести не буде, тому що немає відповідної структури. Там при добрій волі громади чи того спеціаліста, який в громаді закріплений за цією роботою, ще хтось подивиться. А взагалі потрібно говорити про те, що немає куди. Якщо жінка в центрі матері дитини зуміє з допомогою спеціалістів зберегти виплати на дитину, вона зможе собі купити невеликий будинок у сільській місцевості. Або ж налагодити стосунки з якимись хоча б далекими родичами. Так. Так? І от на сьогодні, як приклад, Наталя Валентиновна, на сьогодні, як приклад, була ця мама в нас в центрі, були кошти, купили хату в Хмельницькому районі, народила дитину, з цією дитиною вона з центру пішла, народила дитину. Кидає цю дитину, зараз вона другий раз вагітна, забрали у релігійну громаду у Волочиський район. Не вміє вона жити, розумієте? Вона вийшла з інтернату і вона не вміє жити. І те, що вона побула без нагляду, вона не вміє жити. А випустили назад вже в свою хату, вона все рівно не вміє. І та громада, куди випустили, вона з нею не знає, що робити. Вона протестує, вона бунтує. З того всього дитині одні 11 місяців, вона зараз 6 місяців вагітна. Ми її влаштували в релігійну громаду, чекаємо, поки народить, потім будемо забирати. Брати знову, якщо вона погодиться, зараз вона вже не погоджується бути в центрі матері і дитини, а вона вже хоче бути знову самостійна, вона хоче жити так, як вона хоче, не дивлячись на те, що є двоє дітей. І така проблема в нас на сьогодні вічна. Разом з тим, в цьому році ми всі зрозуміли цю проблему. І я думаю, що якщо буде воля Господня і все буде гаразд, ми зараз готуємо велику програму забезпечення житлом дітей-сиріт та осіб з їх числа. Орієнтовно восени ми будемо цю програму. Зараз ми готуємо документи, зараз ми вивчаємо ситуацію, хто в нас є з осіб поіменно, пофамільно, особи з числа дітей-сиріт до 25 років, і ті діти до 23 років, і ті діти-сироти, які є в нас сьогодні. Будемо виносити питання на сесію обласної ради з урахуванням того, що якщо шановна громада, і з урахуванням територіальних громад, які створені, то виконавцями цієї програми будуть і територіальні громади. Якщо територіальна громада в свій час дозволила, щоб ця дитина вийшла з їхньої громади, будь ласка, держава зможе якийсь час її виховувати, віддати прийомну сім'ю чи під опіку. Разом з тим ви повинні забрати, тому що законодавство так регламентує, дитина за місцем походження, там буде місце і її, коли їй буде 18 років, вона має йти в ту громаду, з якої вона вийшла. І от під цю програму забезпечення житлом будемо намагатися просити, доказувати, вимагати, ставити умови про те, щоб громади виділяли якесь приміщення для осіб з числа дітей-сиріт. Ті, які закінчують професійно-технічну освіту, ті, які виходять з будинків сімейного і прийомних сімей, з будинків сімейного типу і прийомних сімей, ті, які виходять з-під опіку, ті, які закінчили вищі навчальні заклади, такі також є. І щоб вони поверталися в ту громаду і щоб там їм давали житло. Але матеріальний фактор, ви самі зазначили, це не часто важливе, але це є ще інше, 50% іншої проблеми. Так, але сьогодні в нас проблема з проблем, дітей нема куди випускати. В цьому році випускається 174 особи з числа дітей-сиріт з профтехосвіти. Беремо умовно, що 74 підуть далі навчатися, а 100 їм нема куди йти. В місті Хмельницькому їм можуть дати лише місце в 6-му або 8-му гуртожитку на інститутське. В місті Кам'янці-Подільському там також є пару ліжкомісць, а решта діти не мають куди йти. Ті діти, які виходять зі Старосинявського, з Летичівського, з Дражнянського району, вони всі з Ярмолинецького, вони всі хочуть бути в Хмельницькому, а не може забезпечити місто Хмельницького. Місто Хмельницьке. А є 100 дітей серед, вони виходять нікуди. Розумієте? Це знову ж ті, які нам будуть народжувати, або, не дай Боже, ті, які будуть поповнювати ряди нашого СІЗО. Ну і таке саме питання не тільки з... тому що будинок – це надзвичайно, це першочергове питання, куди випустити цю дитину, і наступне питання – працевлаштування. Дуже багато роботодавців бояться взяти таких дітей на роботу, тому що… Є стигма, упереджене ставлення. Так, упереджене, абсолютно. І тому ці діти починають вести такий спосіб життя, яким їм найлегше, по шляху найменшого спротиву.
Що ж, хочеться сподіватися все-таки, що оті проблеми, які озвучені, все-таки вдасться вирішити, і наше суспільство буде більш уважним до тих, хто живе поруч, хто має проблеми, чи то матеріального характеру, чи то психологічного характеру. І так, як раніше було, що все-таки і сиротами, і напівсиротами в Україні завжди громади опікувалися, завжди про них дбали, допомагали близькі, рідні і не дуже рідні, так все-таки в нас і буде відбуватися, щоб сирота або ж чи то соціальна сирота, чи то сирота, яка не має батька, матері, або ж не має обох, змогла адаптуватися в цьому житті і стати повноцінним членом і щасливим членом нашої спільної родини. Дякую вам, дякую усім, хто був з нами. Це була тема. Любіть своїх дітей, любіть ближнього. Побачимось.